Усім привіт! Вітаю вас на каналі Валянос Плей. Ми вриваємося в наш Hogwarts Legacy. В минулій серії ми побували в Хогсміті, закупилися там різними товарами, отримали для себе паличку. А зараз я хочу поговорити з Люканом Шумсбі, дізнатися, що за таємничий дуельний клуб. Хоча він нам про нього розповів, він уже, мабуть, не секретний. Your brother, and your mother almost squashed him first. You know how much but I bet that's why you did it, eh? Well, let's see how much you like being turned into an insect next time you test my temper. Клас. Пам'ятаєте, у фільмах про Гаррі Поттера були такі листи, і навіть Рон їх отримував. Листи, які тебе сварять, а потім зникають. Це і є легендарні сходи, які змінюють свій напрямок. А студенти, мабуть, чекають, поки з'являться сходи. Мені потрібно вниз. Тут таке враження, ніби вход в Гриффіндор. Ми хоч в правильному напрямку йдемо. Чомусь в магічному компасі не з'являється магічна ниточка, яка могла б мене привести туди, куди мені потрібно. Купа замків. Я вже прям чекаю, не дочекаюсь, коли отримую закляття ламати ці замки і ходити, куди не можна ходити. Тут теж якась дискотека. Тут кожна картина грає. Оце, я так розумію, ви собі знайшли заняття, щоб не сумувати. Як вони взагалі до цього додумались? Що у нас тут? Карта Аргілшира. На цій карті зображено Аргілшир, регіон у Шотландії, де знаходяться Гебридські острови, батьківщина чорного дракона. А що це я тут пропустила? Халявні монети. Які вітражі, клас. Мені цікаво, де знаходяться інші факультети, на яких поверхах. Так, ти і є цей тип, Шумсбі? Таке враження, ніби якесь заборонене місце. Обладунок селюків. Сільські якісь обладунки. Мені навіть цікаво. Можливо, вони мають додаткові очки нападу або захисту. Королівська позолочена шовкова мантія. Тепер не скажеш, що я, типу, скохтиврана. Доволі дивно я виглядаю, ну, то таке. Проапгрейдила себе трішки. Can I help you? Це ти, Шумсбі? Я гадала, мене буде шукати дородний дітіна, який буде 2 метри заввишки. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
I seem to have a knack for dueling. Я ще язва. You've come to the right place. How does crossed ones work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Звісно, хочу. Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Це ще й непогано таке буде тренування для підвищення наших навиків. Ну, давайте спробуємо. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. У мене ще інколи підвісають моменти бойової системи. Пробивайте жовті щити, використовуючи контролююче закляття, такі як левітаційні чари левіосо. Прив'язка до цілі відбувається за допомогою капслок, що... Мені здається, не дуже зручно буде користуватися. Так, все відлагало у мене. Ну, дякую. Shy away now. Act like a winner. Оце йому так нормально наваляли. Хе-хе-хе. Give them one more. Все? Клас. А, Себастьян зі мною в парі. А як і пробити щит? Воу! Клас. А, все? Ось так от просто? Nice work! Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Звісно, я ще прийду. В принципі, нам потрібні такі дуелі, потрібно десь тренуватися. Власне, як і в самому Гаррі Поттері, в них теж був свій підпільний клуб, і вони тренувалися, тому і ми будемо цим займатись. А де ми? Таке тихе місце, ми ніби на кладовищі. Revelio. Зараз ми по нього почитаємо. Колодязь 4 тварей. Деякі студенти вірять, що будь-хто, хто завоював довіру всіх 4 тварин, може загадати бажання у цього колодязя, будь-то поряд з фестралом, грифоном, химерою чи гіпогрифом. Оце вже цікаво. А є якесь завдання додаткове, щоб можна було дійсно виконати якісь завдання і отримати виконання бажання? А куди веде цей місточок? Типу, наскільки я пам'ятаю, цей місток вів до Хоксміту. Сова! Клас, які ви милі! Revelio. Чиї це красуні? Так і хочеться потріпати їх за пір'ячко. I've always said that travel broadens А the ми mind. де, власне? В цей бік іти в Нижній Хоксфілд. Нам туди поки не потрібно, тому... Біжимо відразу до нашого професора Фіга. Далеко ж нам доведеться йти, ну добре. Якби ще наш компас працював так, як слід, було б взагалі прекрасно. Трішки поломані текстурки, буває. Це що, жаби? Оркестр? Жабячий оркестр?
Що? Я хочу про це почитати. Хір жаб. Тут сидять слизькі, але симфонічні жаби, з яких складається хор жаб Хогвартсу. Ці чарівні амфібії можуть співати у 6 різних тональностях та тримати високі ноти краще, ніж більшість людей. Оце так. Ха. Чого тут тільки ще немає? Revelio. Що тут можна? Це якась аудиторія. Мабуть, ми сюди ще прийдемо, здається мені, на якісь уроки. А може й не ми. Можливо, хтось інший. Professor Weasley said she'd help me with my switch. І знову це дзеркало, таке, яке я бачила в тій крамничці у попередній серії. Цікаво, як можна з нею взаємодіяти. How much longer do you think Black will be headmaster? I have family in America. А що в нас тут? Це якийсь кабінет. Ну, ми ще сюди повернемось. Не відволікатись, інакше я знову буду ходити всюди, де побачу відкриті двері. The Dedalian keys are back. Aren't they brilliant? Неллі Окспайр. Ти це про що? Is everything all right? Yes, I'm sorry. I'm Nellie, by the way. I'm just so excited that the Dedalian keys are back. The what keys? The Dedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Оце не, мабуть, те, чого я так чекала, тому що зачинених дверей тут купа. Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Surely you'll be trying to complete the challenge as well. I've tried, and I can't even get past the first cabinets. Perhaps you'll have better luck. I'd love to know what's in the cabinets. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Мені теж доволі цікаво, надзвичайно цікаво. Що з собою представляють ці ключі? If only a new student were to help me with my sad А тобі predicament. що треба від мене? Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Отакої. Чого б це? Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common... my gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Це жахливо звучить насправді. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing.
Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Мені здається, я розумію, що її всі ненавидять, і тепер мені потрібно буде шукати їх по всій школі. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented fifth year to help me. О, ну перестань. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Я не дивуюся, що з тобою не хочуть через це дружити. Хоча жорстоко вони вчинили з дівчинкою. Клас професора Фіга. Ми його знайшли нарешті. Off on another adventure. А де сам професор? Де його кабінет? Ось десь тут. Так ось який в нього кабінет. А що він викладає? Revelio. Професор Фік. Незважаючи на мій вкрай щільний графік, міністерство недоречно надіслало розпорядження зустріти нового учня і зарахувати його одразу на 5-й курс. Професор Візлі наполягає, що дитині потрібен супровід і наставник, щоб допомогти йому освоїтися на новому місці перед початком навчального року. Доручаю цю справу вам. За подробицями звертайтесь до професора Візлі. Професор Фінеас Найджелус Блек, директор. Це його кабінет. Revelio. Стільки речей. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls too? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons of the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise. And a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue.
But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. І цікаво, що саме ми маємо відточити до достатнього рівня, щоб він нас впустив, так би мовити, сходити в бібліотеку. Ну, давайте тоді швиденько збігаємо. Так, ось і, власне, професорка Гікат, яка вчила нас закляттю Левіоса. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Тобто вона знає, що я беру участь в клубі дуелістів, і мені потрібно буде ще разочок там виграти. Але він нам казав повертатися пізніше. I'd better keep an eye on. We have a new training dummy on which you can practice spell combinations. And you're up for round 2 of crossed wands. When you're ready for either, come and find me in the usual place. Малий нам відправив листа. Ану ще раз. У мене прекрасні новини. Тепер у клубі є новий манекен, на якому можна відпрацьовувати заклинання. А ще настав час для другого раунду з хрещених паличок. Як зберешся, приходь. Я буду де звичайно. Якби я ще згадала, де ти, Люкат, знаходишся. Тому що в цьому Хогвартсі в мене топографічний кретинизм настає. Seems crossed ones isn't as secret as it's believed to be. Оце було вірно підмічено. Схоже, що секретний клуб не такий вже й секретний. Так, а куди це ми йдемо? Мені ще не доводилося ходити через цей місток. А де це ми? Revelio. Немає нічого. Де ми взагалі? О! Так, все, з мене знову кудись тягне. Тягне на якісь пригоди. Замок настільки величезний, ще безліч місць, куди я не ходила. Це що було? Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? Ти що, обіцявся? Time per week I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. Бідолашний хлопець. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, Та confined me відчепись inside від of a нього. jar. But he failed, as did his containment charms, so I took my revenge to wreak havoc and harm. It was granted my privileges. Який він мерзенний. Or I'd fire up the cannon, and so she agreed. To draw up a contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! I'll get you for this. Книжки свої ти забув. Куди ж ти побіг? Це було неочікувано. Що тут? А, це туалет з привидами. Там, де, власне, була та плаксива Мірта. Якщо тільки ви не перебуваєте в розпачі, ймовірно, краще уникати цього туалету, оскільки, як стверджується, він є одним з улюблених місць Півзя для його безглуздих жартів.
Власне, ми стали свідками цього безглуздого жарту. Так можна злякатись. А, це, власне, є цей туалет. Знову якусь форму нам дали. А це чоловічий, так? Чоловічий ми не можемо піти. Він виліз, власне, з чоловічого. Я навіть забула, про що я говорила. Допоки він не виліз на нас. Доволі далеко ми йдемо. Так от, настільки величезний Хогвартс, є ще купа місць, де я не була. І я тут постійно гублюсь. Наці? Наці прийшла сюди. Нічого собі. Привіт, Люкан. Мені потрібний манекен. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Так, давай. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Застосувати всі закляття, перш ніж він впаде. Так, використати акцію. А потім 4 закляття підряд. Все. Допетрало нарешті. Це нас зараз навчають, як правильно комбінувати ці всі закляття. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Такий малий, а такий типу розумний. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Тільки не кажи, що новий противник – це моя подруга, яка, типу, набагато сильніша поки за мене. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Можна з Анат. Ну, ми минулого разу билися з Себастьяном. Давайте подуелимося тепер з Нацей. Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Ну що, Наті, давай надаремо їм зад. Apologies in advance. Пробивайте фіолетові щити, використовуючи потужні закляття, такі як вабливі чари акцію. Ну, це ми зрозуміли в минулої дуелі. Так, мені не подобається, чому так глючать. Я так просто не дамся. Та ви дістали. Вас троє, нас тільки двоє. Ну що? Левіоса. Це типу було не просто, коли воно в тебе все глючить.
I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Тобто тепер вони ще будуть The ненавидіти. next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Ну все. Потрібно повернутися до професорки. You could have gone a bit easier on me. Ой, не плач. Perhaps I should stick to potions. А? Щось всі так засмутилися. Та не плачте. Мене зараз, мабуть, будуть вчити викликати вогонь, я вже навіть бачу це. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success in your endeavors. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Інсендіо. Ви вивчили достатню кількість заклять, які вам знадобляться, і тепер ви зможете назначити інсендіо на свій комплект заклять. Для цього вам потрібно змінити його місцями з іншими закляттями. Ого. Я гадаю, що нам, в принципі, поки не потрібно перпар, тому що це не бойове закляття, і воно відносно ситуативне. А от інсендіо бойове закляття, воно нам знадобиться. Які тут ще є закляття, до речі? Аресто моментум. Мене цікавить закляття, за допомогою якого ми зможемо зламувати двері. Тут взагалі таке є. Трансформація. О, заборонені закляття. Авада Кедавра. Круцо. І Імперіо. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. Ну, спробуємо. Incendio. Ого. Getting it. Keep at it. And try not to incinerate yourself. Incendio. Setting things ablaze is certainly cathartic, isn't it? Звісно, приємно. Incendio. Leviosa. Incendio. Так, все, відчепусь від мене. Поверніться в клас професора Фіга. Тут закрити ми не можемо. Я так розумію, все ж таки нам потрібно збирати ключі, за допомогою яких ми зможемо відкривати ці всі двері. Давайте почекаємо професора Фіга і розповімо йому, що ми виконали його завдання. А що це у нас тут? Ніби щось тримає в своїх лапках.
Ah, there you are. Я тут і була, тебе чекала. Це ти не ходиш. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckert. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new... You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Ну, Headmaster, I'm with a почалось. student and my Your schedule schedule is- will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Як він мені не подобається? Чому він такий паскудний? Характер у нього такий же. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor, We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Щоб потрапити до забороненої секції, мені потрібно переконати Себастьяна Селлоу розповісти мені, як це зробити. Зазвичай його можна знайти поруч із класом захисту від темних мистецтв. Потрібно шукати його там. Тобто він десь тут поруч знаходиться. Ну, характер у нашого директора не мед. Я не здивуюсь, якщо він замішаний в якихось темних справах. Може таке бути? perhaps he'll have an idea. Себастьян. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Типу, я можу йому розповісти, а можу не розповідати. Ну, гра постійно підсовує мені його як компаньйона. Тобто, мабуть, я можу з ним теж дружити, як і знатці. Можливо, варто йому розповісти. Хоча професор просив цього не робити. Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Добре, як скажеш. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Ну що ж, побачимось ввечері. Це що вже, вечір? В нас немає ніяких чар, щоб бути невидимкою. І немає еліксира, щоб стати невидимкою. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells,
Spells are free. Give it a try. Знову нас вчать чомусь новенькому. Дезілюмінаціонне закляття. Ну що ж, давайте спробуємо. Якщо противники поруч щось відчують, вони нас почнуть вивчати. Завдання можна провалити. Я не замітила, що тут хтось є взагалі. Вік живи, Вік навчайся. А що це? Клас. Русалки. А як можна їх відволікти, щоб вони нас не побачили? Що це в біса було? На нас дивляться. Не дивись на мене. Опа! Швиденько так зайшли. Ну, я йду, як скажеш. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. So now it's just this key. But don't worry. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Я, власне, сподівалася, що мене навчать цьому закляттю Аlohomora. Йому варто просто скинути пару книжок. Можливо, тоді вона на нього відволічеться. Що ти робиш? Це було бомбарда, чи що це за закляття було? Тікаємо, обійдемо. Вона не має нас побачити. О, що це? Професор Блек. Можливо, варто заборонити застосування чарів у бібліотеці. Хтось уже не раз потай пробирався до забороненої секції, а Кресіда Блюм, схоже, вважає читальний зал особистим кабінетом для випробування нових заклинань. Наслідки цього найчастіше бувають плачевні. В порівнянні з цим витівки Півса здаються справжньою дрібницею. Це все через те, що він тут багато разів повзав. Де не слід? Here it is. Ключ від бібліотеки в нас вже є. Пс, ти де? А ось ти де. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. А вона не почує, що тут двері відчиняться? Що замок впав? Ні? Не почула? А що це за книжка? О, добро. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Добре, як скажеш. Чого ми, власне, шукаємо? Нам потрібно в підвал?
Заборонена секція. Залишаючись непоміченим, використовуйте основне закляття, щоб заманити важливих людей і ворогів в потрібне місце. Добре. Як мені його заманити? Ти подивись, що я там зруйнувала, а я швиденько проскочу. Ні-ні-ні-ні-ні. Tonight, you'd be wise to get out of here. It's not safe for young mortals. А, не пощастило, нас помітили. От халепа. Швиденько, швиденько. Сподіваюсь, вона нас не побачить. Фух, проскочили. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. Silent as a grave. Та нас побачили. Що ти мені будеш розповідати? So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Так, що це за книга якась небезпечна? Зачаровані книжки. З цими книжками краще не зв'язуватися. Не стільки через їхню схильність вислизати з рук, скільки тому, що їх зміст є неймовірно безглуздям, що не має жодної освітньої цінності. Тоді який сенс в тому, що вони тут знаходяться? Чи є щось цінне, що тут можна знайти? Це що було? Якісь книжки тут дикі. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Чи тут щось шевелилось? Ні, мені здалось. Мабуть, здалось, правда? Ми в підвалі. Що це було? Ау. Ми, типу, не одні. Тут явно щось зломане. Та ні! Та за що? Ну все, нам гаплик. Peeves, don't Зроби з ним щонебудь. Ну, чудово. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where has that damned poltergeist got to? Я сподіваюся, що я можу йому довіряти. I know just the spell to repair this armor. Я теж знаю. Repair it. Заодно поремонтували тут. Що у нас?
Безкінечний коридор. А де ми? Так, мені знову потрібні нові закляття. Мені тепер потрібен люмос. Lumos. Де ми? Of course. Traces of ancient magic. Де ти бачиш? А, сліди. There must be more to this room. Має бути якийсь секрет? Lumos. That's it. Портал? Почекаємо, заберемо ящичок, а потім підемо в портал. Все дивніше і дивніше стає. І небезпечніше, я б сказала. Вау! Наша перша загадка. Вау-вау-вау! Нам дали якийсь легендарний капелюх. Давайте подивимось і одягнемо його. Так, в нас є такий зелений капелюшок, доволі дивний і легендарний. Дає нам доволі непогані характеристики. Най буде. Хоча воно виглядає, ніби з опудала зняли, але нам потрібні характеристики. З'явилась якась рукоятка для нашої палички. О! Оце я вже розумію, це вже в неї вигляд став більш-менш. Тобто ми можемо купувати і змінювати дизайн нашої палички. Окуляри. Окуляри теж нам дають захист. Ну, поки нам це не потрібно. Where might this lead? Якась читальна кімната. Заходимо. Це, мабуть, буде довга серія. Адже нам доведеться розгадати таємницю цього місця. Розкрити секрет. Що в нас тут? А, ось так просто? Як тут атмосферно. Стоп, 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 стоп. Що за часові пам'яті? Не знаю, що я зробила, але щось зробила. Not surprising. Guards at the ready. Чекайте, я не готова. В мене люмус замість бойового закляття. Треба трішки змінити, мабуть, все місцями, тому що я від'їду тут. Ти це що придумав? Ага, інцидіо не спрацювало. Все, згорів. Так, наші здібності використовувати стародавню магію накопичуються після успішної атаки і отримання урону. При успішному використанні комбінацій, що складаються з 10 або більше попадань, створюються згустки древньої магії. Збираючи їх, ви можете значно поповнити свій індикатор стародавньої магії та відновити трохи здоров'я.
Коли хоча б один сегмент вашого індикатора стародавньої магії повністю заповнений, ви можете використовувати ніщівню древню магію, яка завдає величезної шкоди і руйнує щитові чари. Ну, власне, ми так і зробили. Однією кнопкою майже вбили. Не туди, не туди. Багаторівнева загадка. Ти що це таке надумав? Ой, боляче було, слухай. Все? Відвалився. О! А якся я маю це забрати? Я хочу це. А якщо спробувати закляттям? Ні, не можна. Прикро. Має бути спосіб забрати ці смаколики. Акція не працює. Нас надурили. О! Мало не вбились. Скільки ж тут рівнів? This must be the way forward. But to where? Купа рівнів, ми все. Йдемо, йдемо. Так, мені здається, що туди якось можна було потрапити. Купа головоломок. А що так можна було? Оце я розумію. Але мені цікаво, як тоді можна забрати з попередньої кімнати ящик? Тут також працює все по схожій схемі. Погляньте, що дали. Добре, що я за ним повернулась. Стільки всілякого добра можна тут отримати. Nearly there. Best keep my wits about me. Давай краще одінемо те, що нам дали. Станемо ще сильнішими. А що це за накидка? Я тепер така кумедна. Ще можна покращувати одяг, апгрейдити його. Я така кумедна в цьому. Ще дали якийсь аксесуар на шию.
Одягаємо. Все, що дають, все беремо. Щось тут якось доволі багато охоронців. Все, прокинулись. По черзі будуть прокидатися. Так, вас багато. Я одна. Ти що це надумав? Все? Що це залишилось після нього? It is a book after all. Що ж це за книжка така, яку було потрібно настільки сильно захищати? І тут, здається, ще якийсь портал. Багаторівневий захист всього однієї єдиної книги. Куди вона трансгенерувала? Якесь зруйноване селище, води, мабуть, немає. А вони начеклували дощ. І земля відновилася. А цікаво, що це за 4 чарівника? І справу вони робили реально добре. Все відновили. Можливо, і дитину змогли б зцілити? Ні. Зцілити дитину безсилля? Дівчинка щось задумала. Це дівчинка? Вона підросла? You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded.
ancient magic. Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Якийсь хижий в неї погляд. Хитрий, хижий. І все вона просто пішла мовчки. Мені здається, що вона врешті-решт пішла стежкою зла. Можливо, типу, помститися за те, що вони її братика не врятували. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. Як нам його врятувати? Його ж можуть вигнати. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Ого. Неочікувано. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Гидкий цей полтергейст, ох і гидкий. А слизеринець мене здивував, він, типу, заступився за нас. Це було неочікувано. Якщо він вирішив нас не здавати, можливо, варто з ним подружитись. Що ж, я гадаю, що ми будемо на цьому завершувати дану серію. Вона була доволі цікавою, ми дізналися щось нове про цю стародавню магію, те, що була колегія з 4 магів, які нею володіли, робили добрі справи. Цікаво було дізнатися, що ми будемо робити далі. Пишіть ваші коментарі, як ви гадаєте, що це була за дівчина, яку вони тоді знайшли і врятували, якою стежкою вона пішла, добра чи зла. Наскільки я знаю, що головний герой теж може піти стежкою добра чи зла. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро.